Спільні колядки «Просто неба», тематичні майстер-класи та новорічний ярмарок. В обласному центрі цієї суботи відбувся різдвяний фестиваль «Черкаська коляда». Він зібрав небайдужих до народних традицій. Про те, як містяни долучаються до української культури, розповість Анна Іщенко. Ми місяць готувалися до колядок, і ми хочемо побажати наш миру та процвітання. У приміщенні обласної філармонії творчі дитячі колективи «Черкас» розважають гостей заходу різдвяними піснями. Керівник зразкової художньої студії Леся Побиванець каже, цим дійством вони завершують цикл новорічних свят. Спочатку ми проводимо конкурси колядок, конкурси щедрівок, розповідаємо, проводимо бесіди цікаві, а потім ми готуємо спільними власними силами такий мікс, шукаємо щось новеньке, сучасне, інтерпретуємо те, що було раніше, але хочеться мені показати діткам, що це все цікаво, що те, що в нас завжди було, те треба шанувати, але можна по-іншому на це все подивитися, зробити його сучасним, модним, цікавим саме молодому нашому поколінню. Чимало дітей прийшло в народному одязі. Вони підготували святкову програму, щоб розповісти про традиції свого народу у щедрий вечір. Ще ми готуємо кутю, олів'є. Ми накриваємо стіл там і готуємо, як по традиції, 12 трав. А посипати будемо? Да, і щедрую, лятую, посіваю. Ми їздимо до бабусі та дідуся і варимо кутю. Там вони варять кутю, ми там ціли там з ними сидимо, отак от. А про щедрівки тобі хто в сім'ї розповідає? Мама і тато. Майстри народних ремесел демонструють свої таланти та навчають інших. Запинання хустки, розпис солодощів та плетіння дідухів. Участь у майстер-класах беруть і діти, і дорослі, розповідає керівник студії декоративно-прикладного мистецтва Галина Тимошенко. Дорослі і діти проводять різні майстер-класи. Діти на студії себе пробують в різних напрямках творчості, тому вони дуже багато всього вміють робити і вже достигли такого рівня, щоб можуть починати і навчати когось іншого. А дорослі у нас батьки. Залюбки приходять зі своїми вихованцями, зі своїми дітками працювати над студії і також багато чого навчаються. У цей день вшанували черкащани і тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої країни. На площі Слави вони виконали колядку «Сумний святий вечір». Ця колядка присвячена героям нашої країни, каже протоієрей Андрій Шпунт. Ця колядка вже досить давня для нашого народу, тому що її почали виконувати у ще радянські часи, коли Україна повставала проти радянських окупантів. І як в оригіналі цієї колядки звучить «Сумний святий вечір» у 46-му році, в 47-му році, тобто ще з тих повстанських часів виконують цю колядку. Зараз ми виконували її в такій вже сучасній інтерпретації, тому що знову ми в біді, знову ворог йде проти нас війною. До виконання колядки долучилися і черкащанки Галина Литвак та Тамара Семенюта. Кажуть, це дійство для них особливе. Досі пам'ятають традиції, які ще були в їхньому дитинстві. А воно в нас в душі живе, народні традиції, ми дуже любимо ці свята. І от з подружкою ми вирішили приєднатися до цього чудового дійства. Я пам'ятаю цей день, десь о 16-й годині ми всі виходили з дому в гарних Ошатно вдягнуті, і ми ходили по всьому селу. Навіть до кого ми не прийшли, вони обіжалися. Тому особливо до старих людей, вони дуже це цінували і шанували. І це дійство тривало до півночі, да. То було дуже гарно. Після святкової ходи черкащани смакували різдвяними стравами. Анна Іщенко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.